Зима – це не тільки краса засніжених берегів, а й справжня гра на виживання під льодом. Поки ви п'єте чай у теплі, ваші водні мешканці можуть буквально задихатися у газовій камері. Сьогодні поговоримо про зимову аерацію від А до Я. Де ставити, на якій глибині, чому ополонка важливіша за сам компресор і як не вбити рибу, рятуючи її. Уявіть собі ставок узимку. Лід, тиша, риба ніби спить. А тепер неприємний факт. 90% зимових заморів починається тихо і непомітно, без паніки, без сигналів. Просто навесні спливає риба. Питання перше. Де потрібно ставити аерацію? Перша і головна помилка – ставити аератор прямо в зимувальній ямі. Звучить логічно, риба ж там, але ця логіка, яка закінчується з траурною музикою. Риба взимку впадає в анабіоз у найглибших місцях, де вона має стабільну температуру. Якщо ви влупите туди бульбашки, ви виженете рибу з її спальні. Правильне місце – мілководна зона 0,8-1,5 метра глибини, подалі від зимувальних ям на краю водойми. Чому саме так? Бо взимку ми не примішуємо воду, як улітку прибираючи термоклін, а дуже обережно розмиваємо ополонку для виводу небезпечних газів із водойми, не перемішуючи теплі шари води на дні з холодними шарами води біля поверхні. Цікавий факт. У природі більшість газообміну взимку відбувається саме на мілководдях, а не на ямах. Тому це друга причина, чому краще ставити розпилювачі повітря в мілководній зоні, а не в зимувальних ямах. Питання друге. Яка має бути глибина розташування розпилювачів? У літньої аерації розпилювачі мають бути на дні або близько біля дна. У зимової аерації, і це критично, розпилювачі мають бути не на дні, а біля поверхні. 30-50 см від поверхні води, не нижче. І тут багато хто запитає, та яка різниця? Різниця – життя або смерть ваших водних улюбленців. Питання третє. Чому саме така глибина? Поясню просто. Взимку вода в ставку має прошарки. Біля дна найтепліша, близько плюс 4 градусів за Цельсієм. Біля льоду холодніша, від 0 до плюс 1 градусу за Цельсієм. Якщо подати повітря з дна, ви піднімаєте теплу воду з дна вгору, охолоджуєте всю товщу водойми, руйнуєте природний термос. Риба цього не пробачає, тому розпилювачі тримаємо вгорі, щоб, по-перше, розмивати ополонку для виводу шкідливих газів, по-друге, насичувати водойми киснем, по-третє, не ламати теплову стабільність в зимувальних ямах. Питання четверте. Для чого потрібна ополонка? Ополонка – це не для краси і не для рибалки з термосом. Ополонка – це вентиляційна шахта вашої водойми. Під льодом накопичується газ, вуглецевий газ – СО2, метан – CH4, аміак – NH3, і найнебезпечніший сірководень – H2S. Ці гази важчі за повітря і вбивають рибу повільно, навіть якщо у воді є кисень. Питання п'яте. А якщо кисень є, а ополонки нема? Тобто уявімо ситуацію, розпилювачі малопотужного компресора під льодом подають кисень, а ополонку розмити не можуть через велику товщу льоду. Це дуже підступна ситуація. Компресор працює, кисень у воді є, але гази нікуди не виходять. Як результат, риба задихається не від нестачі кисню, а від отруєння продуктами розкладу. Факт, який дивує. У таких умовах першими гинуть раки, потім лин і карась, і лише потім хижаки. Питання п'яте. Якою має бути температура води під льодом? Комфортні температури для зимівлі. Короб плюс 2 плюс 4. Карась плюс 1 плюс 4. Чемпіон з виживання. Білий амур не нижче 3 градусів за Цельсієм. Товстолоб плюс 3 плюс 5. Лин плюс 2 плюс 4. Сом плюс 4 плюс 6. В'юн може виживати майже при 0 градусів. Щука плюс 1 плюс 4 градуса за Цельсієм. Окунь плюс 1 плюс 4. Осетрові плюс 4 плюс 8 градусів за Цельсієм, дуже чутливі до низьких температур. А ось вам лайфхак. Якщо хочете підняти температуру води у термосі вашої водойми під кригою, варто на поверхні водойми прибрати сніг з криги, щоб сонячні промені краще потрапляли у товщу води, підігріваючи її своїм теплом. Та й рибі буде веселіше зі світлом, а то під снігом наче під час блекауту. Цікавий факт. При зниженні температури до плюс 1, плюс 2 градусів за Цельсієм у багатьох видів риб зупиняється метаболізм настільки, що імунна система просто вимикається. Я думаю, багато хто з вас бачив, що риба плаває на поверхні біля полонки догори пузом, але коли її торкаєшся, вона ще шевелиться, але їй залишилось недовго. Питання шосте. Яка норма кисню взимку? Мінімум 4-5 мг на літр, оптимально 6-8 мг на літр.
Менше 3 мг на літр починається стрес. Менше 2 мг на літр масова загибель. Цікавий факт. Риба може виживати при низькому кисні, але не при отруєнні газами. Питання 7. Де зимує риба? Звичайно, що у зимувальних ямах. Зазвичай це 2,5-5 метрів глибини, стабільна температура, мінімум течій. Риба там не харчується, а економить енергію. І саме тому не можна турбувати ці зони аерацією. Питання 8. Повітровод і конденсат. Найчастіша зимова поломка – це замерзший шланг. Що робимо правильно? Ділянки на повітрі утеплюємо. По землі закопуємо на 2 штики лопати. По воді опускаємо на дно. Не встигли закопати повітровод? Гріючий кабель вам стане у пригоді. Обмотуємо повітровод кабелем, вмикаємо у розетку і крига всередині повітроводу розтане. Питання 9. Де ставити компресор? Компресор має бути захищений від дощу і снігу, але з доступом повітря. Краще на висоті, щоб його не замело снігом разом із ящиком. Герметична коробка без вентиляції дорівнює перегрів або задушення самого компресора. Ось така іронія долі. Тому не забувайте про вентиляційні отвори. Питання 10. Який має бути режим роботи компресора? Компресору теж потрібен відпочинок. Оптимально 30 хвилин працює, 30 хвилин відпочиває. При великих мінусових температурах ззовні вмикаємо режим 45 хвилин працює, 15 хвилин відпочиває. Як це реалізувати? Через реле часу плюс магнітний пускач. Що це дає? Продовжує ресурс компресора, стабілізує кисень, не перехолоджує воду. І так, підведемо підсумки. Зимова аерація – це не про більше повітря, а про правильне повітря. У правильному місці, у правильний час. І якщо не маєте точної відповіді, краще не експериментувати на водних мешканцях. Ставок помилок не пробачає. Навесні він або дякує, або мовчить. А на цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Якщо є питання, пишемо у коментарях. Буду намагатися всім надати відповідь. І нехай мешканці у ваших водоймах під кригою будуть з киснем і без шкідливих газів. Робіть ополонки, запускайте бульбашки. До скорих зустрічей у наступних відео. Ось так трошки попрацювали, зробили ополоночку в районі нашої зони аерації. Світло таки не з'явилося. Лід під розпилювачами повітря був товщиною десь сантиметра 2, 3, 4, 5. Тому ополонку рубати було не дуже важко. А в тій стороні, то там, да, там лід десь сантиметрів 10, а то і 15. Ось бачимо, як з цього боку. Це у нас тут мілководна зона. І в цій мілководній зоні знаходиться аерація для того, щоб насичувати воду повітрям, киснем і для того, щоб виводити всі шкідливі гази з води. А тут у нас така здорова, велика глибоководна зона. Ну, так би мовити, зимувальна яма, де наші водні мешканці перебувають зиму. Зробив там 2 ополоночки. Про всяк випадок, можливо, якщо вистачить акумуляторної батареї, то запущу під воду свою відеокамеру. І подивимося, що там робиться всередині. Так, тут у нас маленький садочок. Яблуньки, вишеньки, грушки, черешеньки, абрикоси, персики і так далі. Ось бачимо, як далеко знаходиться аерація, мілководна зона від глибоководної, де у риб зимувальна яма. І так, спустилися на лід. Дивимося, яка ополоночка. Дуже-дуже тонка крига, оскільки коли є світло, аерація працює, знизу підмиває лід. І тут дуже-дуже небезпечно. Але якщо бачимо, зараз я візьму граблю і покажу, що дуже швидко застигає, замерзає вода. Ось бачите, вже крига збирається. Ось так. Ще раз, ось тут мілководна зона, тут у нас аерація, ну а тут далі
глибоководна зона, в якій знаходиться зимувальна ямка. Пробив 2 луночки, ось одна перша, ось друга. Може ще парочку зроблю, коли буде сили. І зануримо відеокамеру під воду. Ось такий вигляд має ставочок. І так, ось щойно дали електроенергію. І ось так виглядає процес аерації, процес розмивання ополонки за допомогою розпилювачів та компресора. Ось тут у нас знаходиться розпилювач трубчастий, мембранний. А ось там знаходиться компресор. Опа. Знову вимкнули світло. І так, будемо занурювати під воду ось таку камеру. Знизу прив'язав грузочки. Далі знаходиться сама камера в боксі для підводної зйомки. Далі знаходиться ліхтарик для підсвітки і тут зверху поплавок. Ось наша полоночка і будемо опускати. Так, для початку включаємо камеру. Включаємо запис. Далі включаємо ліхтарик. Включаємо на максимальне освітлення. І тут прив'язана вірьовочка, з допомогою якої ми опускаємо, занурюємо під воду. І так, дістаємо нашу камеру. Опа. Зупиняємо зйомку.